привіт! І ми продовжуємо готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання з Матемашою. І насправді, ти знаєш, нещодавно трапила на статтю про Стівена Хокінга. Впевнена, що це прізвище відоме на весь світ. І вразив той факт з його біографії, що він вивчав математику тільки в школі, а пізніше, коли навчався у вищому навчальному закладі, то, в принципі, з нею більше не стикався. І в якийсь момент свого часу пішов працювати в Оксфорд. І саме викладачем, уяви, математики. І виходить, що він розповідав студентам якісь математичні речі, а уяви, це не просто ті теми, які ми сьогодні розглядаємо. Це серйозні, складні наукові речі з вищої математики. Так він розповідав студентам, якщо перечитав буквально декілька ночей назад цю інформацію. Виходить, що він працював над підручником трошечки наперед, буквально на декілька занять від студентів. Уяви, які це мізки в голові в людини. Впевнена, що хтось із вас, хто зараз дивиться мене, це, можливо, майбутній або майбутня науковиця рівня Стівена Хокінга. Є всі можливості. Тож, а ми ще в школі, тому працюємо далі зі шкільною звичайною математикою. ЗНО на нас чекає. Сьогодні ми говоримо про показникові рівняння. Насправді, це рівняння, на мою думку, досить прості, тому що їх розв'язання зазвичай дуже алгоритмічне. Знаєш певні правила, вмієш працювати. Тож, показникові рівняння. Давай спочатку розберемося, що це взагалі таке. Це такий вид рівнянь, у яких в основі задано певне число, а в показнику степеня точно буде присутнє вираз з x, або в чистому вигляді сам x. І от зараз перед очима у нас найпростіший вид показникового рівняння. Там, де просто число а, просто число b і є певні обмеження на а. А має бути додатнім і не дорівнювати одиниці. Такий тип рівнянь може бути розв'язаний за допомогою логарифма, якщо b у нас буде додатнє. Тобто, якщо тут додатнє число, то сміливо використовую логарифм, але працюєш таким чином. Це дуже важливий момент. Основа степеня – це і є основа логарифма. Число, яке отримували в рівнянні, це є число, від якого беруть логарифм. Тобто, x дорівнює логарифм за основою а від b. Але це ситуація тільки для додатніх чисел b. Якщо вони будуть від'ємні або нулем, все значно простіше. Тому що а при піднесенні до певного степеня x, якщо а – це додатнє число і не являється одиницею, нуля нам ніколи не дасть, який би показник степеня там не був. Виходить, для b дорівнює нулю, там розв'язків не буде. Та сама історія із від'ємними b. Тобто тут одразу немає розв'язків. У рівнянні немає таких х-ів, які могли б перетворити а в степень х у від'ємне число або в нуль. Це треба запам'ятати. Тобто тут навіть і не треба нічого розв'язувати. Одразу відповідь. Для прикладу, візьмемо рівняння 3 в степені х дорівнює 9. Ми з тобою говорили, що якщо тут число стоїть додатнє, як у нас зараз дев'ятка, то начебто варто використовувати логарифм. Це правда. Але інколи ж бувають і ось такі елементарні завдання, в яких логарифм не потрібен. І одразу видно, що трійка в квадраті – це буде 9, а значить х просто дорівнює 2. Якщо хочеш, можна записати, що це логарифм за основою 3 від 9, але все одно відповіді ми одразу отримаємо ту саму дві. Якщо ж у нас праворуч буде стояти сама двійка або будь-яке інше число, там, де не одразу видно, який x, тобто 3 в степені якомусь дорівнює 2, я підібрати усно не можу, так як в попередньому. Це не очевидно. Тоді краще використовувати логарифм. Тобто x буде дорівнювати логарифм за основою 3 від двійки. В даному випадку важлива послідовність, де які елементи ти записуєш. Логарифми від чого і за якою основою. Слідкуй за цим. Основа степеня – це основа логарифма. А далі вже число треба записати біля логарифма. Якщо ж у нас праворуч задано від'ємний результат, не буду навіть аналізувати. Такого показника степеня просто не існує. Тому одразу говорю, немає розв'язків. До речі, нагадаю, можливий інший запис. X належить порожній множині. Тобто множині, в яких немає чисел. Там дійсно х-и, яких немає. Тобто тут скорочений запис твердження, що розв'язків рівняння немає. Тож, це найпростіші, елементарні такі речі, без яких далі рухатися ми не зможемо. І чудово, якщо вони нам трапляться на ЗНО.
Нехай задано рівняння, у якого вже не все так прозоро і зрозуміло, але воно точно показникове. Бачиш, x показнику степені. Тут чудовий прийом. Основа десятка і тут число 10 повторилися. Значить, це такий особливий метод або спосіб розв'язання показникових рівнянь, який говорить про те, що ліворуч і праворуч треба звести вирази до однакової основи. У нас до основи 10. Ліворуч уже є степінь з основою 10, його перетворювати не треба. А праворуч я можу корінь перетворити в степінь, і тоді, побачивши, що ці вирази однакові, я можу запропонувати такий факт, що значить і степені тут мають бути однакові, щоб десятки, що ці дали в результатах, та однакові числа. Тобто одразу виписую, що x дорівнює 3 четвертих. Ну, якщо треба, 0,75. В даному випадку це теж один з чудових зручних способів розв'язання показникових рівнянь. Якщо ти бачиш, що можна звести до однакової основи, роби це і прирівнюй, правильно буде прирівняти показники степені. Рухаємося далі. От як тут, п'ятірка, а тут одна 125-та. Якщо пригадати, що 125 – це 5 в кубі, то все стає досить прозоро. Тут той самий прийом. Я праворуч перетворю одну 125-ту як 5 в мінус третьому степені. І ще піднесене до х, тому поруч з'являється х. Тоді виходить, основи однакові, значить і показники ось ці теж мають бути однакові. Прирівнюю і утворюю досить простеньке рівняння. Х в один бік, числа в інші. Отримую 4х дорівнює мінус 3, і тоді х дорівнює мінус 3 четвертих. Тобто цей спосіб є досить зручним, швидким для розв'язання певних типів завдань. Шукай однакову основу. Чи можеш ти ці основи звести до однієї тієї самої? Рухаємося далі. Є типи завдань, в яких можна проаналізувати так само, як в попередньому, основи. Трійка, трійка, а тут, в принципі, немає навіть нічого з показником степені. Або, може, 86 якось пов'язано з трійкою? Ну, останнє, що є, це 81 пов'язане з трійкою. Можна перетворити. Тут, звичайно, трошки спосіб буде відрізнятися. Навіть якщо я зараз ось цю частинку перенесу праворуч і змушу в правій частині бути основу 3, то від цього нічого не зміниться. Там же ще додається 86. Це незручно. В даному випадку ми можемо порівняти ось ці основи і порівняти показники степеня. Вони різні, ясна річ, але якийсь із них точно умовно менший. Тобто і вираз x плюс 3 – це більший показник степені, ніж вираз x мінус 1. Тобто можна винести за дужки основу 3, піднесену до меншого показника, тобто 3 в степені x мінус 1. Виходить, я ліворуч шукаю спільний множник і виносимо його за дужку. Так і зробимо. Я покажу один раз докладно, а в решті ситуації ми будемо робити ці кроки вже швидше усно. І ще раз, винесення множника за дужки – це фактично схована дія ділення. Виходить, що я кожен доданок ділю на цей вираз. А якщо я ділю ось цей перший доданок на вираз 3 в степені х мінус 1, то при дії ділення, пам'ятаємо, показники степені віднімаються. Тобто 3, той показник, який був, віднімають той показник, на який ми ділимо. На вираз 3 в степені х мінус 1. Значить, віднімаю х мінус 1. Ну, врешті ситуації все простіше, бо тут вираз прям повторився, так? Залишиться тільки п'ятірочка і в правій частині 86 ми його не чіпали. Ось тут, розкривши дужки, побачу, що х мінус х взаємознищаться. 3 плюс 1 дадуть 4. А 3 в четвертому степені ми вже знаємо 81. Тобто в дужках утвориться звичайне натуральне число. Якщо порахуємо, це буде 86. І чудово, що ліву і праву частину ми з тобою скоротимо на 86, ну, тобто поділимо на 86. І отримаємо, що 3 в степені х мінус 1 дорівнює просто одиниці. Пригадаємо, що треба отут поставити в показнику, щоб основу будь-яку перетворити в 1. Ну, мабуть, пам'ятаєш, я сподіваюся, що можна поставити тільки 0. Тоді, якщо замість х мінус 1, то дійсно буде 0, оця рівність спрацює. Значить, х мінус 1 має бути нулем. Перенесемо одиничку праворуч і отримаємо відповідь х дорівнює 1. Специфіка таких рівнянь в тому, що треба побачити, що є спільний множник і винести його. Якщо основа повторюється, уже натяк на це є. І далі порівняй показники степеня. Обери менший і спробуй винести за дужки. Якщо цей спосіб спрацює, вітаю. Якщо не спрацює, можливо, є інші варіанти. Тому що інші способи точно присутні. В
нам може трапитися і такий тип завдань, в яких теж треба винести множник. І тут, як на мою думку, краще це видно. У нас запропоновано сімка, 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 і в них теж різні показники – х, х-1, х-2. Показники навіть послідовні числа, так? І в них легко побачити, що найменшим буде х-2. В даному випадку вираз 7 в степені х-2 винесемо за дужки. Пам'ятай, що ось тут від х я маю відняти х-2. Тобто, х-и взаємознищаться, а відняти мінус 2 залишиться двійка. От звідки береться 7 в квадраті. В другому, двійка як множник лишається, а тут від показника х-1 віднімаю показник х-2. Х-и взаємознищуються також. Мінус одиниця, відняти мінус 2. Тобто, мінус 1 плюс 2. Залишиться одиничка, яку я можу не писати, тобто просто залишиться сімка. В останньому легше, тому що вираз оцей повторився, множники просто скорочуються, виносимо, залишається просто п'ятірка. Рахуємо всередині. 49 мінус 14 і плюс 5. І ура, у нас отримується 40. Чому я так радію? Бо ліву і праву частину можна поділити прекрасно на 40. І праворуч 280 чудово ділиться на 40. Тобто, отримаємо 7 в степені х-2, 40 уже в нас немає, а праворуч поділивши, отримаємо сімку. Чудово, ми повернулися до попереднього типу рівнянь, у яких основи однакові, і значить, можна перерівняти показники степеня. х-2 буде дорівнювати одиниці. І таке простеньке рівняння легко розв'язати. Х дорівнює 3. Чудовий спосіб, як на мою думку. Наголошую ще раз, що шукаю однакові основи і найменший показник. Що станеться в такому типі завдань? Вже ти маєш бачити, що також треба винести множник. І двійка повторилася, х+3 і х – різні показники, меншим являється х, значить виносимо 2 в степені х, всередині лишається х уже віднявся, трійка лишилася, 2 в кубі – 8, тут трійка лишається і повністю 2 в степені х винесли за дужки. 8-3 дорівнює 5, і права частинка ділиться також на 5, тому можу одразу прибрати цю п'ятірку. Поділити обидві частини рівняння на 5. Отримую 2 в степені х, а праворуч 10 поділиться на 5, залишиться 2 і корінь з 2. Чому ми прийшли до такого рівняння? Ти скажеш, ми ж це все вже робили, вже попередні два рівняння такі самі. Так. Але хочу зупинитися докладно на оцій правій частині. Інколи буває так, і я зустрічала такі типи завдань, в яких 11-класники говорять, що в принципі далі не можна їх порівняти, бо я не можу тут перетворити двійку в 2 в якомусь степені. Але насправді можемо. Думаю, що для нас це буде легко. Сподіваюся, що для нас це буде легко, так? Бо ми з тобою насправді такі вже завдання розглядали. Коли ми можемо корінь представити у вигляді раціонального степеня з раціональним показником, у нас отримається тут 1/2. І тоді при множенні показники додаються 1 плюс 1/2. Зрозуміло, що 1,1 не зовсім зручно в показнику степені, мішане число. Тому я зроблю з них 3/2. І в даному випадку основи вже, ура, отримались однакові. Двійки, так? Значить, показники степеня можу перерівняти. І одразу маємо відповідь х дорівнює 3/2 або 1,1. Зрозуміло, що якісь кроки ти можеш пропускати, якщо вже бачиш наперед. І якщо ось цей момент зрозумілий, і одразу від кореня можна перейти до такого запису, будь ласка, це роби, ніхто ж не забороняє. Тут історія трошки інша. Якщо ми прослідкуємо в виразах оці показники степеня, то вони різні, 2х і х, основи однакові, і начебто можна перенести ліворуч вираз 6 помножити на 5х і винести спільний множник за дужки. З одного боку так, можна так працювати, а з іншого можна побачити закономірність, що в нас показники степеня відрізняються коефіцієнтом 2. Тут у нас 2х, а тут х. Це натяк на те, що в даному випадку можна зробити це не за допомогою винесення спільного множника за дужки, а за допомогою заміни змінної. Ми вже чудово знаємо цей спосіб. Якщо ми домовимося, що 5 в степені х – це буде деяке t, то зрозуміло, що 5 в степені 2х – це вже буде t квадрат. На що натяк?
на квадратне рівняння. Квадратні рівняння, мабуть, ну, найлегше, що тут може бути. Тут виходить у нас 5 на t квадрат, ось воно. Перенесу ліворуч 6 помножене на t, отримаю мінус 6. І перенесу мінус 1 також сюди. Плюс 1 дорівнює 0. Нагадаю, це в нас не зведене квадратне рівняння, мабуть, простіше працювати за допомогою дискримінанту. Порахуємо, отримаємо його 16. Ну, я думаю, що дискримінант b квадрат мінус 4ac, це вже труднощів не виникає з цим, так? І тоді підставимо у формулки коренів. Тобто протилежне до b у нас це мінус 6, а значить сюди підставляю 6. Відняти або додати корінь з дискримінанту 4 і поділити на 2а. Оскільки a дорівнює 5, то ділимо всюди на 10. Тобто 2 десятих або 1 п'ята, і тоді 10 десятих або 1. Але тут теж маленький момент. Я вже про нього тобі говорила, коли ми зустрічалися з іншими рівняннями, в яких також була заміна змінної. Ось тут у нас t, ми знайшли тільки t, а в рівнянні невідоме x. Треба повернутися до невідомої, до x. Ми знаємо, що саме ми замінювали на x, і тоді замість t у такій сукупності ми можемо підставити 5 в степені x і отримати два маленьких рівняння. В даному випадку я замінюю і отримую 5 в степені x, це 1 п'ята, і 5 в степені х – це одиниця. Два елементарних, базових, найпростеньких показникових рівняння. Х має бути мінус одиничкою, а тут х має бути нулем, щоб все перетворилося в 1. Ну і тоді х дорівнює мінус 1, і х дорівнює нулю. Це вже відповіді. Сукупність, нагадую, позначає той факт, що або таке значення, обидва підходять нам у відповідь. Може бути таке, що у нас різні навіть основи в завданнях. І тут їх, ну, начебто, як розкидали, да, по різні сторони від знака дорівнює. Ліворуч вирази з основою 6, праворуч вирази з основою 5. Ну, на перший погляд, узгодити їх неможливо. Дійсно, шістку я ж не перетворю на п'ятірку просто так. Але є невеличкий прийом. Познайомимося з ним або повторимо, якщо ти вже його пам'ятаєш. Ліворуч в мене знову схожий вираз, як ми робили в завданні з винесенням спільного множника за дужки. Також є шістки і різні показники, і один з них менший – х мінус одиниця. Дійсно, винесу спільний множник ліворуч. Те саме зроблю і в правій частині. Тут всюди п'ятірки, і найменшим показником біля неї стоїть х мінус одиниця. В кожній частині рівняння можу винести спільний множник за дужки. Зробимо це. В лівій частині залишиться 6 в степені х мінус 1, залишиться шістка мінус 1, яку вже можна порахувати. У п'ятірки те саме, всередині дужок, ми вже знаємо за досвідом з попередніх завдань, лишаються звичайні числа, які елементарно порахувати. Тут вони чудові, бо вони цілі. В даному випадку отримаємо 6 в степені х мінус 1 помножене на 5 і 5 в степені х мінус 1 помножене на 6. Виходить, ну, щось вони не пов'язані один з одним. Треба шістки до шісток, а п'ятірки до п'ятірок. Ну, насправді є такий прийом, як ділення обох частин рівняння на один і той самий вираз або число. Головне, щоб цей вираз або число точно не були нулем. В даному випадку нулями вони й не будуть. Тобто я можу обидві частини рівняння поділити на вираз 5 в степені х мінус 1. От візьму його з правої частини і поділю. Що вийде в лівій частині? Ось це наш чисельник, а 5 в степені х мінус 1 буде в знаменнику. Я можу окремо розписати, що 6 в степені х мінус 1 в чисельнику, а ось цей вираз в знаменнику, і п'ятірку відділити трошки від них і записати окремо біля дробу. Праворуч ми поділимо на цей вираз, він скоротиться, очевидно, залишиться 6. Значить, натяк на те, що у нас тут дріб, у якого показники ось тут повторилися в чисельнику і в знаменнику. Значить, я з цього дробу можу перейти до іншого, у якого вже стоїть 6 п'ятих, і він весь підноситься до степені х мінус 1. Ось він такий. А п'ятірку я перенесу праворуч. Ну, умовно перенесу. Ясна річ, що насправді ми зараз обидві частини рівності цієї поділимо ще й на 5. Для того, щоб п'ятірка з'явилася як знаменник праворуч. І тоді виходить, що дроби то в нас отримались однакові. 6 п'ятих і 6 п'ятих. Тобто оце прагнення шістірку до шістірки, п'ятірку до п'ятірку, воно ж не обов'язкове. І тут це перетворити неможливо. Тому в даному випадку наша задача – створити однакову основу. За
допомогою дії ділення обох частин рівняння на один і той самий вираз або число. Ну і тут це елементарно. Для того, щоб тут вирази були однакові, показники степені мають бути однакові. Значить, х мінус 1 дорівнює одиниці. Перенісши одиничку, отримаємо відповідь х дорівнює 2. Тобто, і ще раз, коротенько, в мене рівні основи однакові в одній частині, і тут рівні основи однакові в іншій частині рівняння. В обох частинах винесемо спільний множник і визначимо, що можна поділити на один з виразів всю рівність, все рівняння. Якби ми з тобою замість 5 степені х мінус 1 взяли 6 степені х мінус 1 і так само поділили, ідея була б аналогічна. Але ось тут в результаті ми б отримали навпаки дріб 5 шостих і тут 5 шостих. Тобто просто перевернутий. І розв'язки були б такі самі. Процес розв'язання був би абсолютно аналогічний. Тобто на який саме вираз ділити значення немає. Ти сам обираєш, як хочеш. Ну, мені захотілося на 5 степені х мінус 1. Рухаємося далі, і тут схоже рівняння, але зауважу, трійка і двійка, тут трійка і двійка. Отут можна дійсно перенести трійки до трійок, як в попередньому, щоб однакова основа була в одній частині рівняння. А двійки до двійок. Перенесу 3 в степені х ліворуч, а мінус 2 в степені х плюс 5 праворуч. Отримаю ось такі вирази, в яких можу винести уже спільний множник. Ліворуч – менший показник х, значить винесу 3 в степені х. Праворуч – менший показник це х мінус 1. Значить, винесемо 2 в степені х мінус 1. Зробимо це. В дужках порахуємо результат 3 мінус 1 і 2 в шостому степені мінус 55. Отримаємо, що 3 в степені х множиться на 2, а 2 в степені х мінус 1 множиться на 9. І далі прийом з попереднього завдання. Абсолютна аналогія. Ми можемо зараз взяти вираз 2 в степені х мінус 1 і на нього поділити обидві частини рівняння. Ну або взяти 3 в степені х. Як тобі зручно? Я поділю на 2 в степені х мінус 1, але перш ніж це зробити, я тобі наголошую, є ще один спосіб. Можна розірвати зараз показник степені х мінус 1 і перетворити на дріб 2 в степені х на 2. Яким шляхом іти – це твій вибір. Але головне, якби ми зараз поділили на 2 в степені х мінус 1, отут показники отримались би різні. І все одно прийшлось би перетворювати цей показник на такий, щоб з'явилося 2 в степені х, бо в попередньому завданні головне було при дії ділення, що показники х і х повторилися, щоб потім можна було утворити дріб в цьому показнику. В даному випадку я одразу перетворюю, що двійку поставлю в знаменник, в чисельнику з'явиться 2 в степені х. Ну і зрозуміло, що фактично ось тут сховано 2 в степені х, яке множиться на дріб 9 других. Тобто цю двійку можу трошечки відтягнути від 2 в степені х і зробити таким чином, щоб легше було ділити. Тобто, ось таке рівняння перетворимо. Поділимо 3 в степені х на 2 в степені х, ось ця двійка зберігається, а праворуч 2 в степені х скоротиться, і дев'ятка стане в чисельнику. В даному випадку отримаємо 9 других. Тож, ось тут дріб уже чудовий, показники степеня однакові, ми можемо перетворити його уже в 1 дріб 3 других, який підноситься тільки один раз до степеня х. Ну і двійка тут заважає, обидві частини рівняння поділимо на 2. Отримаємо 3 других уже разом в степені х, і праворуч 9 четвертих. Ну а 9 четвертих чудове. Чому чудове? Тому що тут схований дріб 3 других, але піднесений до квадрату. А значить, що у нас основи отримується 3 других і 3 других. Єдине, що залишилося порівняти показники степеня. Х дорівнює 2. Ну цей етап теж уже для нас має бути трошечки швидшим і усним фактично. Тобто ідея має певну аналогію. Тобто фактично вона так сама. Але шістки в один бік, п'ятірки в один бік, трійки в один бік, двійки в один бік. Тобто шукай однакові основи і групуй їх разом в одному боці рівняння. І тоді вже винось спільний множник за дужки. Рухаємося далі. Тут рівняння трошечки складніше. У нього четвірка в основі, десятка в основі і 25 в основі. На перший погляд ці числа ніяк не пов'язані. Але якщо подумати, що таке 4, що таке 10 і що таке 25, то про четвірку і 25, мабуть, можна одразу сказати, що 4 – це 2 в квадраті, а 25 – це 5 в квадраті. Можливо, це якось нам допоможе. І в той же час десятку можна розкласти як двійку, помножену на 5.
зроблю це, зміню показники степеня, і виходить, що тут в мене з'являється 5, 5, 2 і 2. Начебто вже якийсь зв'язок утворився. Але проблема в тому, що ось тут в множнику я ж ніяк їх не можу розірвати. Вони там множаться. Ну так, 2 в степені х і 5 в степені х можу трошки розрізнити. Але потім винести двійку і винести п'ятірку окремо я не зможу. В даному випадку прийом дії ділення також нам допоможе. Але головне, діли не на 5 в степені 2х і не на 2 в степені 2х, а діли на ось цей добуток. Тому що при дії ділення нам буде що скоротити. У двійки в знаменнику буде в пару теж двійка, яку там можна буде скоротити. І у п'ятірки також там в знаменнику з'явиться п'ятірка, яку можна скоротити. Ну а по центру ми повністю цей вираз скоротимо. Тобто, покажемо. Якщо ми тут дію ділення прямо розпишемо покроково, хоча ти ж знаєш, можна це пропускати, для нас це не проблема. Але покажу кожен крок. В чисельнику з'являється 2 в степені 2х, яке було за умовою. В знаменнику з'явиться 2 в степені х, помножене на 5 в степені х. П'ятірка, яка була попереду, нікуди не дівається, вона лишається. Тоді, ось тут при дії ділення можна скоротити на 2 в степені х. В чисельнику замість 2х залишиться тільки один раз х. Показник степені зміниться. Що буде? 2 в степені х, а в знаменнику 5 в степені х. Чудово, тому що показники степеня однакові. Те саме відбувається і в останньому, там, де ми п'ятірку в степені 2х ділимо. Ну, двієчка, цей множник, який був, він залишається ось тут попереду, ми його не чіпаємо, а далі записую у вигляді дробу. І тоді 5 в степені 2х і 5 в степені х можна скоротити, і в чисельнику буде просто 5 уже без двійки в степені х, і в знаменнику 2 в степені х. Це нам зараз допоможе. По центру, ти бачиш, залишилося мінус 7, ось він цей вираз спростився, ми поділили на нього, скоротили, залишили мінус 7. Тобто, тут сховано 2 п'ятих в степені х, а тут виходить сховано навпаки 5 других в степені х. Це чудово, тому що ці дроби, вони пов'язані, більш того, вони називаються взаємно оберненими. А значить, щось уже можна з ними зробити. Насправді, ми з тобою вже зустрічали типи завдань, у яких з'являються взаємно обернені вирази. І розв'язували рівняння, ну не показникові, а інші типи, за допомогою заміни змінної. Зробимо це і тут. Якщо ми в цьому рівнянні візьмемо вираз 2 п'ятих в степені х і позначимо його за t, то ось цей вираз 5 поділити на 2 і в степені х можна позначити також за допомогою t, але обернене, одиниця поділене на t. Тепер ми вже знаємо, як ці вирази замінити і можемо створити нове рівняння. Тобто 5 помножити на t мінус 7 і 2 помножити на одиниця поділене на t, і значить двійку одразу ставлю в чисельник. Тобто 2 поділене на t. А це вже елементарні рівняння, які зводяться до квадратних, з такими ми теж працювали з тобою. Ми обидві частини рівняння помножимо на t. З'явиться таке. 5t квадрат мінус 7t, тут t в нас скоротиться і залишиться просто двійчка. Ну і дорівнює нулю. Елементарне квадратне рівняння, яке знову ж таки розв'язується через дискримінант. Давай його порахуємо. Це буде в нас 9. І далі пригадаємо ті самі формули для t першого і для t другого. Протилежне до b, 7. Додаю або віднімаю корінь із дискримінанту 3. І в знаменнику 2a. А у нас дорівнює 5, тобто в знаменнику 10. В результаті отримаємо одиничку і 2 п'ятих. Але наголошую ще раз, це в нас тільки заміна, це нова ота змінна t. Нам треба повернутися до старої змінної, до x, яку треба знайти. Значить, у нас є два різні значення t. Пригадаємо, що в нас заміна була ось така, це 2 п'ятих в степені x. Значить, і тут замість t поставлю цей вираз. Утвориться сукупність двох маленьких рівнянь. Вони вже простенькі показники. Давай проаналізуємо. Ось тут в результаті отримається одиниця. Нагадаю, що будь-яка основа при піднесенні до степеня 0 завжди дає 1. Значить, з першого маємо, що x має бути нулем. А з другого, ну тут очевидно, основи однакові, так? Прирівняємо показники степені і отримаємо, що x дорівнює одиниці. Тобто 0 і 1 являються коренями цього рівняння. Сукупність на це якраз і натякає, що і те число, ну тобто або 0, або одиницю можна підставляти замість x. Тобто, можна перетворити вираз таким чином в лівій частині рівняння, що ми прийдемо до якихось більш простих рівнянь, яких можна використати заміну змінної. Ну, а далі вже відомі нам типи рівнянь з'являться.
Ну і от давай таке ще одне закручене, да? На сьогодні останнє візьмемо і розв'яжемо його. Закручене воно через те, що в ньому багато різних дій. І корені навіть тут з'явилися, і дроби, і все таке інше. Але якщо придивитися, все буде досить прозоро. Якщо ми глянемо на показники степені, які тут з'явилися, то вони абсолютно однакові. 5х мінус 61. Ну це ж чудово. Можна цей факт використати в розв'язанні рівняння. В ідеалі знову ж використати прийом ділення лівої і правої частини рівняння на один і той самий вираз. Але вираз я можу взяти весь, який стоїть в правій частині. Тобто ліву частину поділю на праву частину, і це все буде дорівнювати одиниці. Зробимо це, і головне, не треба плутатися отут в триповерхових дробах, хоча нічого складного в них немає. Головне, знаменник знаменника, вираз, який стоїть найнижчим, він іде в чисельник. В даному випадку треба розуміти, що ось він цей головний дріб, тобто ми вираз ділимо на дріб. Значить, можна розписати як дію множення на обернений. От звідки і результат, що корінь з 10 мінус 3, він піде в чисельник. Ну, але зрозуміло, що це все елементарно в звичайних дробах, у нас же ж тут ще є піднесення до степеня. Я можу окремо записати, що це трійка в такому степені, і окремо вираз корінь з 10 мінус 3, також в такому степені. І тоді вийде в чисельник, у нас до цього виразу, і ще з'явиться новий вираз, корінь з 10 мінус 3 в степені 5х мінус 61. Запишемо це. Тобто, ще раз, трійка в тому самому степені, ось цей вираз за умовою, він тут був в 5х мінус 61, і новий вираз зі знаменника сюди перейшов, він також був в степені 5х мінус 61. От якраз чудово, що ці показники всі всюди однакові. Значить, весь цей дріб просто підноситься до степеня 5х мінус 61. А тут можемо порахувати. В чисельнику різниця квадратів, тобто корінь з 10 в квадраті – 10, мінус 3 в квадраті – 9. В чисельнику утворюється одиниця, а в знаменнику – трійка. Тобто виходить, що насправді ось тут схована просто одна третя. Ну, але повернуся. Ось тут момент. 81, так? Воно мені буде заважати, я обидві частини рівняння поділю на 81. Ну і тоді праворуч з'явиться одиниця поділена на 81, а ліворуч її вже не буде. Ну і знову це простеньке показникове рівняння, в якому обидві частини треба звести до однієї тієї самої основи, одна третя. Праворуч, пам'ятаю, 81 – це 3 в четвертому степені. Значить, тут схована одна третя в четвертому степені. Тоді показники прирівняю, бо основи зараз отримались однакові. І маю простеньке лінійне рівняння. 5х мінус 61 дорівнює 4, перенесемо 61 праворуч, ну і зрозуміло поділимо на 5. Отримаємо, що х дорівнює 13. Чудовий спосіб, тобто не нехтуй ним, діли, але будь уважним і уважною. Головне знайти, на що саме, на який саме вираз треба поділити рівняння. Ну а крім практики, нічого тут не допоможе, тому домашні завдання. Тож, треба, звичайно, розв'язати рівняння. Ми сьогодні працювали тільки з ними, починаючи від ось такого простенького показникового. Трошечки ускладнюємо і нагадаю, що ми можемо виносити спільний множник за дужки тут, так? І далі вже використовувати заміну зміною, про яку ми сьогодні говорили. Ну і нарешті треба подумати якраз на що ділити. Тобто всі способи, про які ми сьогодні говорили, в тебе точно зустрінуться в домашньому завданні. А відповіді тобі зустрінуться де? Ну, мабуть, уже знаєш, в першому коментарі до нашого відео на YouTube-каналі. Тож, тренуйся, покращуй свою суперсилу в математиці, готуйся до ЗНО, будь супер і дякую тобі за увагу, па-па!